Ген за хатами поблискує вода. То місцеве озеро, з яким пов'язана єдина сільська легенда. Традиційно йдеться про почуття та трагедію, хоча насправді Люхчі судилося щасливе майбутнє. І її супутницею має бути удача. Недарма ж село розкинулося під Ковою на березі Случа. Назва, розповідає сільський бібліотекар, символічна, неповторна, а головне – суто місцева. Уміють же поліщуки усе повернути на свій лад. Датується село 1577 роком. Називається Люхча, назва досить цікава, і ніде в Україні слово «Люхча» навіть подібного немає. Ці Люще, Люще і Люхче, мабуть, до 46-го року саме тому і називалося, а 46-го вже назва Люхча. Село розташоване в такому люхті, де співають вітри, створюючи протяги, тому що в нас говір і український, і білоруський люхчани мають, ще й польський в придачу. Тепер гадаю, чи то озеру цілющому мають дякувати за найменування населеного пункту, чи протягам, що виспівують у тутешніх закапелках, то веселої, то тужливої. Долиною широкою кудись вона і пані Неоніла, минуло їй 8 десятків літ, а як квіточка пишається, ще дівоцька вишиванка краща за сотні сучасних. На спогади так і навертає. А на старості літ, знаєте, сміється, що витворила? До Америки подалася, дочку та родину провідати. Нам була дорога добра. Сіли ми в Парисполь, так? Ага. Сіли ми, заїхали в Нью-Йорк. 12 часов влетіли через океан. А дякілюк на сиділа і дивилася. Багато де доводилося бувати старенький, але Америка таки вразила. У слові є лучше. Там, які США їдеш, то так, як гетто. Не де поставить стакан води, там в їх машина до такого є стільки тиє. Вона поставить туди стакан води, вона навіть не махнеться. І так, і гори, так, о, то наниз, то вниз, там, по мені здається до мора, і мене возлі, і в другі штати возлі, і в треті. 11 онуків у неї в Америці, усі, як то кажуть, на колесах. Все сподобалося. І рівень життя, і рівень цін, чистота та порядок. І хоча у її Люхчі нема п'ятиповерхових парковок та асфальту, як скло, за 3 місяці так заскучала, що годі й казати. Я вийшла вже, я така довольна, така. І вже, знаєте, своя хатка є світлічка. Так чи ні? Поки мама гостинці дарувала, дочка Ніна їй пиріжки готувала. Домашнє ні з чим не порівняти. Чи є що до хліба, а за ним прожити можна. Не треба у глибоку історію занурюватися. Такі роки із недалекого минулого добре пам'ятає. Грошей, ви знаєте, без грошів'я було. Ну і тоді треба було виживати. То я пекла вдома трошки хліб для сусідів. Приходили сусіди, купляли. Тримали хазяйство. Потім на базар возили молочко. Ну, коротше, ті часи перебули. Професійний кондитер пані Ніна каже, що нинішнє покоління не дуже хліб цінує. Душа болить за цим, що дійсно хліб всьому голова. І такі часи були, що люди шукали, а теперішні наші діти, так як можна сказати, в розкоші, і хліб не цінують. Молиться вона, щоб не відчули нестачі у цьому простому продукті. Бо часи на дворі тривожні. Війна фактично. Ніби у Люхчі все спокійно, але не оминула вона і їх села. У цій хатинці, що потроху вростає у землю, живе справжній український герой – В'ячеслав Хільчишин. Один із 2 місцевих добровольців. Воював в Айдарі, втратив руку. Щастя – це як
перевалочна база, там відпочивали, приїжджали з передка, зачистки. От ми 2-3 дні в щасті перепочили і поїхали зачищати, там, допустимо, трохізбинку, там, хрещувати, ну, Бергунський разжез, ну, ці всі в округ Луганська, ці всі от, посілки, села, ну. Запеклі бої, дуже запеклі бої, багато поранень було, багато вбитих хлопців. Ну. У тому бою, як дізнався пізніше, загинуло 60 товаришів. Багато було поранених, серед них і наш земляк Сергій Пандрак. Спершу Харківський госпіталь, де намагалися зберегти поранену руку. Через добу Київський, де її таки ампутували. Нині вчиться обходитися лівицею. Оце ніби дитячий підпис у посвідченні – перша спроба пера. І хоча досі не отримав ні грошей від держави, ні протезу, його уявлення про Україну, каже, змінилося кардинально. Змінилося, що я побачив, що все-таки в нас в державі є багато патріотів, і що Україна заслуговує на краще життя, чим як вона 100% вона заслуговує. Як я побачив, скільки людей, і не тільки з наших західних областей, але з східних областей, там, із Дніпропетровська, Харкова, Донецька, що наша держава заслуговує на краще життя. Ні на що не нарікає, усім дякую за підтримку. Сподівається на краще, але про пережити забувати не збирається. Дитячі малюнки, які утримував на фронті, зберігатиме. А його мама й не знала, що син у самому пеклі, не хотів турбувати. Це ненормально, ненормально, і не від нас залежить це, що цього вбивають, що ж ви зробите. Такий світ, так ми нічого не зробимо. Шкода, молодих, шкода, що ж вони. Але я ж кажу, добре, що він живий. Тепер у їх хаті двоє інвалідів. В'ячеслав після поранення отримав другу групу, а мама ледь бачить. Тож як будуватимуть нову хату на виділеній ділянці, не знати. Громада підтримає, обіцяє сільський голова. Допомогли ж будинок газифікувати. А син з мамою іншим переймаються. Щоб вже не треба нікуди їхати, щоб було так, щоб щось достати, щоб у нас все своє було. Відпочити до себе десь, не треба щось доставати, все призвідси, привозити то з Росії. Хай би так і було, тільки щоб тихо було. Нині на часі нова хвиля мобілізації. До 800 придатних до служби громадян проживає на території Люхчанської сільради. Проблеми є, як були і раніше. Багато дуже людей, військовозобов'язаних, щоб утримувати свої сім'ї, працюють за межами села, за межами району і області, навіть за межами країни. Мобілізація, повістки роздаємо. Маємо дати особисто в руки, якщо військовозобов'язаного дома немає, рідні відмовляються брати повістки, тому що відповідальність дуже серйозна. Взагалі жити – це відповідально. Народжувати дітей, працювати на цій землі. От, приміром, місцевий землероб Микола Копищик 30 гектарів поля фермерського узяв. Тепер, коли ціни на добрива зросли разом із курсом долара, турбується, чи зуміє обробити наділ. До весни він почистив зерно, приготував насіння. От. А зараз треба добре взяти, дих пального взяти. Добрива зараз пішов, позвонив по базах, попитався ціни, ціни сумасшедші є. Десь мішок в селі 370 гривень, 450 за мішок нітрамвоски треба заплатити, карбамід 370 гривень. Треба хоча б по 100 кілограмів на гектар внести. І от хто я знаю, як його викрутить буде. Не звик пан Микола, аби як. Господарська жилка передалася з діда-прадіда. Тепер і син разом з ним працює. Але хто знає, як далі? Чи не кануть фермерські господарства в лету? Би воно щось в нашій державі трошки в напрямку сільського господарства робилося. Можна було вибрати і більше, коли б ти бачив перспективу, куди його дівати. І на ремонт техніки треба увагу приділяти і щось робити. А зерно ще не продане все, то теж коштів не вистачає коштів. Кредити дорогі, і з ними, якщо зв'язатися, то з ними можна зовсім вилетіть в трубу. Щодо труби, до речі, щоправда газової, яка теж надто дорогою стала для українців, сказали собі у тутешній школі – треба економити. На газових котлах у нас буде економія зараз
плюсова температура на дворі, ми їх встановлюємо. На 5 на 6 годин, як тепліше, то й на більше. У нас виходить економія газу. Ну, у нас котли беруть по 37 кубів за годину. От вважайте, що ми встановимо на 7 годин, сік у нас економиться газ. Якщо нам потрібно було в тому році спалити приблизно 144 тисячі кубічних метрів газу, то ми практично зекономили половину. Аби з часом взагалі не залежати від російського палива, поруч із газовими котлами змонтували два нові, у які вже невдовзі завантажуватимуть торф, дрова, гранули і загалом все, що добре горить. Буде більше роботи, буде більше пилюки, вредності більше буде. Ну, газ є газ, на газу легше. Чимало ще клопотів у педагогів. Школа відносно нова. Стіни є, а от обладнання, ба елементарного, меблів не вистачає. Державне фінансування усіх витрат не покриває. Сьогодні інформаційно-комунікаційні технології на кожному уроці – це є, будемо так казати, перше головне знаряддя вчителя. Ми практично сьогодні не маємо його, окрім кабінету інформатики. Однак на якість освіти, переконує директор школи, це не впливає. Практично 7 із 10 тутешніх випускників навчаються у престижних вишах України. Шкода, що учнів поступово меншає. А загалом люхчани вже адаптувалися до фінансових катаклізмів, навчилися виживати самостійно, розраховуючи тільки на себе. Ті, хто не може працевлаштуватися чи в селі, чи в райцентрі, до якого рукою подати, виживають за рахунок господарки. Наших жителів трошки така є жилка, вони зуміли зайняти оцей ринок, такий, це не середній навіть, а цього малого бізнесу, тому що мають можливість доїхати першими, бо з дальших сіл людям далі добиратися. І таким чином люди нормально, хто зорієнтував свій час, нормально цей такий малий бізнес тримають. Село впевнено стоїть на ногах, розростається і приймає нових жителів. Усе буде добре, впевнені селяни, якщо закінчиться війна. Тільки це на устах і в молитвах. Інші негаразди ми подужаємо. А надто тепер, пізнавши ціну миру та незалежності.